Це працює природне підприємство «Чистий ліс». Так, оце Сергій Іванович. На даний момент є у нього заключена угода, тут написана із ФОП Чимосвенко Костянтин. Борисович прийде сказати, що батьки вчора ми почали ці думки. Ми одного чоловіка просили, він подивився, пообіцяв, але як поїхав із кінцями. Ми склали акти, в екологію відсилали, вони нам дали дозвіл ці дерева випилювати. І коли потім ми їдемо з водієм, він мене просить, давай зупинимося і попросимо, щоб спочатку було в порядку. Вони йшли по порядку. Як тільки від зупиночки нашої повернули, ми так думали, що вони будуть підряд все гарно чистити. Тоді він мені ж каже, ми зупинилися, цей чоловік представився, сказав, що я УС Сергій Іванович, помічник народного депутата Андрія Олександровича Реки, показав мені дозвіл з департаменту, є, що 7 метрів від дороги треба їм. 6. Мені казав 7. За межами. Ну мені казав 7. Я не буду сперечатися, я кажу те, що було. А в межах населеного пункту я, чи 3, чи 4. Ну, якщо Володимир Васильович краще пам'ятає, може і 4. Я з цим не буду сперечатись. Показує мені цей, я бачу, все написано. І він мені пообіцяв, тоді ми з ним під'їхали до цього ж парку, я їм показала, ну, тополі нікому вони не потрібні, по правді кажучи. Вони не дають багато тепла. І він мені каже, оце ми там зробимо, 7 метрів від дороги за межами, буде як у вас біля парку, отут. А там у нас покосено і гарно. Він каже, буде й так. Потім пиляють, мені не подобається те, що пиляли там, перескочили, покинули, пиляють. І я бачу, що вибирають де краще. Розпочали не від містка, а розпочалися від межі Великобилячківської і супротивної балки, тому що там посика, тут окація. Ну і тут до гори вродіти, так як підряд, нічого не палять, ну не палять, мотивують тим, що пожежна небезпека, все зрозуміло, ми ж теж розуміли. День, два, три. Потім бачимо, що остається, де більше. Аж із є ж кувет, а є сталі полоса, як казати. Вибираються тільки локації і так далі. Ми, в принципі, знову приїхали. Ну, розмова теж не буду цитувати на таких тонах. Ну, він повернув цю бригаду і розпочали не від міста, трошки ближче. Знову вибрали, де локація тої, оскільки покидали. Там є стрит, великі деревини, аварійні. Борисович Сталі це я розумію, тому що коли бурелом навесні ламає ту, у нас немає світла, він там як депутат бігає, і я теж як депутат провода натягував. Сумесного там була і був для цього. Ну, таке, ми все розуміємо від цього. Вчора повертаюся додому, та ж сама картина, уже напротів, де фермер супротивної балки Віталій Михайлович Укуменко вже під землю, чиститься такі окації, приїжджають, поїхали. Борисович нараховував 12 років, вони вже розказують, що ми будемо 18 від центру дороги шурувати. Є такі деревина, її не видно, що вона аж спина подала. Ну, пеньки там, я сам фотографував, бо я бачу, що вистрасую, бо її не робили. І взагалі такі, ми у цю ліву сторону не чіпаємо. Їдемо, показують, чому цей терник не убрав. Не ваше діло, я з вами тут не командую, ми будемо вертатися назад, ми колись потім. Але ми, 99,9. Якщо я помилюся, я вийду перед людьми і скажу, вибачте, я, напевно, нерозумний, що оце, що потрібно, уїде, оте остається. І не знайдемо ми їх, телефон не відповідатиме, ніде нічого не робить. Я ж не перший год живу на цьому світі. Чому йшли від Лахів, де був спуск з рекаційної, попиляли, покинутий. Дійшли до Горобців, знову де ж окаційовиці, попиляно, знову далі покинуто. Ну, хотілося їм і трошки в Горобцях отути. Ну, 19 числа був в Горобцях День села, я там теж був присутній, маєте ще і говорив із Геннадієм Івановичем, з Кубілем. Він казав, каже, я в понеділок буду їхати.
думати куди і щоб цього не допускати. То там це. Семиметровий. Хотіла вас запитати, чи, бо той самий директор школи каже, ви казали йому 6 метрів, мені здається 7, а в межах населеного пункту скільки метрів? В межах населеного пункту 4 метри. В межах населеного пункту ми не працюємо поки. 4 метри. 4. Просто не видержую вже оцього тиску на підприємництво. Не видержую. Чого ти не туди валиш, не нравиться, що на дорогу валиш, що ти дві тернини спиляв, а третю ні. Вон, ви дивіться, згорівше, може ж воно. Він той, що тоді був. А не додавалося воно оце після цього? Ні, оце зрубана була тут. Гляньте ряд, які три деревини. Є село, кумований мішок.